Це кадри, відзняті на міжнародній трасі Київ-Чоп у серпні 2017-го. Автомобіль, що рухався зі сторони Львова в бік Києва, на повороті у селі Тараканів пробив паркан приватного обійстя, перекинувся та приземлився біля будинку господаря. Тоді в аварії травмувалася одна людина. А це вчорашнє відео. Машина рухалася за тим же маршрутом і врізалася у той же паркан на повороті. Водій та пасажир травм не отримали. Так це місце виглядає сьогодні. Поряд можна знайти пластмасові уламки автомобіля та шматок битого скла. Досі пошкоджений і паркан. Вдома ми застали господаря обійстя пана Миколу та його дружину. Обоє з журналістами UA Рівне спілкуватися відмовилися. Те, що ви тут знімаєте, воно все одно нічого не допомагає. Воно нічого не допомагає, вибачте. Ну, принаймні, допомогти хочу. Можете складатися і... Ви нам нічим не можете допомогти. Ми самі мусимо свої проблеми вирішувати самі. Це сусідка пана Миколи. Вона мешкає в наступному від місця вчорашньої автопригоди будинку. Так жінка розповіла про вчорашню ДТП. Вибігли, а вони почали вже з машини вилазити. Кажу, живі, вони кажуть, живі. Кажу, а хоч як ви так влетіли? А вони кажуть, що їхали роді помалу, а влетіли. Я навіть не знаю, як вони влетіли. На вулиці Львівській у Тараканові пані Людмила мешкає третій рік. За цей час, розповідає, в її та сусідський паркан автомобілі влітали не раз. Нас вже, мабуть, разів зо сім. Да, от до нашому забарі. А там сусіда, то може разів, я не знаю, ну 10, як не більше. Дуже часто. Тоді один день, тоді в забор. Нас дві машини залетіли, і їхні забор дві машини залетіли. То дуже страшно, тим більше, як діти малі бігають. Вони летять, вони не дивляться, чи є тут діти, чи немає тут дітей. Дуже страшно випускати навіть дітей на дорогу. Перейти навіть страшно дорогу, то що казати за дітей. Таких крутих поворотів з обмеженою видимістю на вулиці Львівській у центрі Тараканова два. Перший, де вчора автівка влетіла у паркан, другий просто перед ним. Між поворотами дороги – зупинка громадського транспорту і пішохідний перехід. Це Олег Іщишин, землевпорядник Тараканівської сільської ради, яка також розташована між двома поворотами дороги. За його словами, від імені громади села регулярно звідси надсилають звернення до служби автомобільних доріг із проханням встановити тут світлофор або знаки обмеження швидкості. Останній такий лист направили у квітні цього року. От в мене лист є, наприклад, відповідь служби автомобільних доріг. От наше звернення було розглянуто. При розробленні проєкту капітального ремонту автодороги М06 Київ-Чоп, який виконується в 2011 році проєктною організацією, були прийняті рішення з організації безпеки дорожнього руху у відповідності до вимог будівельних норм та правил і узгодженість з департаментом ДАІ МВС України. Відповідно до схеми реалізації дорожнього руху у складі проєкту встановлені технічні засоби регулювання дорожнього руху, дорожні знаки, дорожня розмітка, транспортне огородження та інше. Влаштування світлофорного об'єкту при виконанні капітального ремонту на ділянці проєктної документації не передбачено. Зараз буде відновлено бар'єрне огородження, власне, ну більше там ми не можемо зробити щось більше, дорожники, власне, не можуть щось більше, адже всі передбачені у нас інструменти для того, щоб поінформувати водія про те, що там не можна їхати швидко. Ми вжили це і на знаки з обмеженням швидкості найбільшого типу розміру, це і найбільшого типу розміру знаки, які дублюються про те, що це вже в межах населеного пункту. У листі відповіді до Тараканівської сільської ради у службі автодоріг області умовою забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці назвали дотримання правил дорожнього руху усіма його учасниками. Вони це все одно летять, вони не дивляться, там перехід є, діти переходять. Вони скільки разів дітей вже позбивали на переході. Ну не допомагає, я не знаю, тут треба якісь знаки ставити, ці лежать і полицю. Я ж, чесне слово, я сама шофер, ну я не знаю. Що тут треба робити? Роман Сверида, Микола Мельничук, новини UA Рівне.